Як проводити безпечні тести на виявлення брехні під час COVID-19? Чи покладаєтесь ви на поліграф для перевірки достовірності кандидатів на роботу, працівників, умовно звільнених, клієнтів або пацієнтів? Але як безпечно проводити тести на виявлення брехні під час поточної пандемії коронавірусу? Щоб тест на виявлення брехні був безпечним, він повинен відповідати цим двом елементарним вимогам. Він повинен відповідати умовам соціальної дистанції, та він має легко піддаватися дезінфекції та обробці після кожного тесту. На жаль, більшість детекторів брехні, включаючи поліграф, мають проблеми, що не дозволяють їм відповідати цим вимогам. Автоматизований тест EyeDetect разом із спеціальним дистанційним додатком для екзаменатора для управління процесом дозволяє обстежуваним постійно триматися на безпечній відстані від екзаменатора. Плюс, єдиним обладнанням EyeDetect, якого, як правило, торкається обстежуваний під час тесту, є комп'ютерна миш, що швидко і легко чиститься. EyeDetect науково підтверджений для точного виявлення обману за 15-30 хвилин шляхом аналізу мимовільної поведінки очей. Щоб отримати додаткову інформацію про проведення тестів на безпечне виявлення брехні, відвідайте converus.com.